Нікчемні вибори без спостерігачів з низькою явкою і які не визнає світ. Напередодні Росія провела місцеві вибори, зокрема і в окупованому Криму. Українське МЗС вже засудило голосування на нашому вкраденому півострові, а прокуратура Автономної Республіки Крим оголосила підозру за організацію незаконних виборів голові окупаційного виборчкому та його заступниці. Як відбувалося псевдоголосування в Криму? Дивіться далі. В анексованому Криму російський єдиний день голосування. Напередодні окупанти тут обирали новий склад так званої держради та місцевих рад. У крымчан есть возможность высказать свое мнение по любому вопросу. Я в том плане, что отдать свой голос за тех, кто считает обеспечит развитие Республики Крым. Та ці незаконні вибори більшість кримчан бойкотувала. Опівдні явка виборців складала лише 12%, а на 18-ту годину трохи більше 28%. Ввечері в Севастополі зафіксували явку близько 20%, але за ніч ця цифра неочікувано зросла аж до 29%. Втім, це найнижча явка за усі роки окупації. Ті, хто прийшов на дільницю, розповідають, як визначалися зі своїм кандидатом. Молодые депутаты будут работать хорошо, будут выполнять наши требования. Как выбирала? По своей симпатии. Не ходити на вибори і не брати в них участь закликали кримських татар представники Меджлісу. Але цього разу, каже голова Меджлісу Рифат Чубаров, проігнорували так зване голосування не тільки кримські татари і українці, а й ті, хто 2014-го активно підтримував окупантів. Російські окупанти отримали такого, дуже гучного такого ляпаса по своїй наглій фізіономії, і подавляюча більшість кримських людей, вони не прийшли на вибори, цим ще раз підкресливши, що та влада, яка зорганізувала ці вибори, є окупаційною. Ці люди продемонстрували свою особисту гідність, преданість своїй землі і вірність українській державі. За словами голови ЦВК Курултаю Заїра Смедлі, майже 90% кримських татар бойкотували вибори. Когда отдельные коллаборанты заявляют о том, что было 70% активности крымских татар, они забывают поставить дефис между семеркой и десяткой. 7-10%. Люди устали и от этих репрессий, люди устали от этой плохой гадской жизни, когда кто-то в одночасье становится супер богатым, а при этом все вокруг рядом становятся супер нищими. В українському МЗС висловили протест через проведення незаконних виборів в окупованому Криму та закликали міжнародну спільноту не визнавати їх. Вікторія Козуб, Максим Кондратенко, Заман, АТР.